Звичайно, відчуваю, знаєш, от в цій цитаті, яку ти згадала, що європейську людину створили гори і ліси, як написав Юрко, я би зараз, ну, наскільки розумію, так було написано на початку 90-х, да, я би зараз дав, європейську людину створили Майдан. Юрко у нас виступає таким представником якоїсь серйозної концепції, а як і популістом. Я говорю, якісь такі популісти, так? Таке явить, але мені здається, це справді так і є, тому що, ну, дивіться, що сталося після 90-х років? Сталася Грузія, сталася Україна, та і, власне, відбувається Білорусь, так? Білорусь відбувається, поки що не відбувається, але щось мені підказує, що вона теж відбудеться. І якщо вона відбудеться, то вона відбудеться теж на Майдані. Не в горах і не в лісах. Тому що, ну, очевидно, що сьогодні... В лісах може відбутися Білорусь. Великий жаль, не відбувалося на полуфронтах ні Прибалтика, ні Україна, я маю на увазі українську повстанську армію, ні Білорусь. На жаль, тоді власна імперія задавила всі наші повстанські протестні групи. І тому що робити? Тому виходить, що так, сьогодні у нас єдиний шанс, якщо ти хочеш відбутися, якщо ти хочеш справитись, ти маєш виходити на Майдан, ти маєш виходити на площу, ти маєш виходити на вулицю. Тому я думаю, це теж таке якесь важливе коригування, яке, мабуть, теж присутнє в тому, коли ми говоримо, що власне сьогодні є ознакою цієї європейської ідентифікації, да, ідентичності. Коли ти фактично не боїшся, ти виходиш на площу, ти виходиш на вулицю, ти власне захищаєш свої права, ти власне захищаєш свої якісь ознаки.